Збройні сили України продовжують наступ як на Мелітопольському, так і на Бахмутському напрямку. Де на фронті було найгарячіше та яку рідкісну бронетехніку противниками знищили, дізнаєтесь просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. На Мелітопольському напрямку Збройні сили України продовжують штурм поблизу Вербового. Про це йдеться в останньому звіті Інституту вивчення війни. Окрім цієї ділянки фронту, ми також атакували загарбники поблизу села Роботиного, де нам поки не вдається закріпитися. Про це повідомив проєкт «Deep State». За їхніми даними, головна причина полягає у тому, що ворог контратакує і робить це елітними підрозділами десантників. Інформацію про те, що окупанти намагалися повернути втрачені позиції поблизу цього населеного пункту, підтвердили і в Генштабі ЗСУ. Однак усі їхні спроби не увінчалися успіхом і були змушені відступати з втратами. Водночас ліквідовували ми загарбників не лише на їхніх перших лініях оборони, а й поблизу Молочанська, Запорізької області. Там наші захисники знищили черговий зенітно-ракетний комплекс «Тор». Відповідні кадри нині ширяться мережею. На відео видно, як прямим влучанням був знищений ЗРК. Варто додати, що населений пункт розташований приблизно за 30 кілометрів від лінії зіткнення. А тому, найімовірніше, ТОР був знищений за допомогою реактивної системи залпового вогню «Хаймерс». Знищили на півдні України ми рідкісну МТЛБ з корабельною вогнеметною системою А-22 «Вогонь». Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах робота спецпризначенців СБУ та бійців 11-ї бригади Національної гвардії, які за допомогою FPV-дрона знищили ворожу техніку. Я додам, що це лише друге візуальне підтвердження знищення такої МТЛБ. Вперше цю машину на фронті помітили ще в червні цього року, але до цього моменту згадок про неї у відкритих джерелах не було. Російські мотолиги із корабельними РСЗВ А-22 на перший погляд виглядають досить дивно, але за своїми характеристиками є насправді небезпечною зброєю. Реактивні системи А-22 мають 22 пускові установки під ракети калібру 140 мм, дальність стрільби яких може коливатися від 4,5 до 9 км, залежно від модифікації. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, ЗСУ намагалися прорвати до залізниці на схід від Кліщіївки та Андріївки. Такі дії з боку наших захисників свідчать про те, що воїни ЗСУ хочуть перерізати трасу Бахмут-Горлівка, яка є ключовою російською логістичною лінією. Від сьогоднішніх позицій наших військових до траси усього 3 кілометри, що дозволяє нам її обстрілювати з мінометів та протитанкових комплексів. Для того, аби підсилити свою оборону, росіяни зігнали у Бахмут понад 10 тисяч окупантів. Такою інформацією поділився начальник прес-служби Східного групування військ ЗСУ Ілья Євлаш. За його словами, говорити про те, що росіяни збираються виходити з Бахмута, поки не доводиться. Він також наголосив, що українські війська поки не збираються штурмувати місто, оскільки це призведе до великих втрат. Наразі вживаються всі необхідні заходи для того, аби просунутися вперед та закріпитися на нових позиціях. А на Лиманокуп'янському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, наразі тривають позиційні бої біля Синьківки та в районі Серебрянського лісу. Такими атаками ворог, ймовірно, вишукує слабкі місця в нашій обороні. Як повідомив речник Східного угруповування військ ЗСУ Ілья Євлаш, на цій ділянці фронту ворог збільшив чисельність 25-ї армії РФ, яка вже повністю укомплектована. Він зауважив, що раніше в цьому підрозділі було 12 тисяч військових, а зараз мова йде про понад 17 тисяч. Зазначається, що окупанти зайняли позицію поблизу Кремінної, трошки західніше та південніше цього населеного пункту. За словами речника, основною задачею 25-ї армії росіян є утримання напрямку. Штурмових дій вони поки не ведуть. Проте противник активно застосовує авіацію, а артилерію відтягнув на граничну дистанцію, аби убезпечити від ударів українських військ. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Не перемикайте цей випуск, щоб почути про бавовну у Росії та на тимчасово окупованих територіях. У Росії та на тимчасово окупованих територіях сьогодні було знову неспокійно. Там розцвіла чергова бавовна. У Краснодарській, Смоленській, Бєлгородській області та у окупованому Криму лунали потужні вибухи.
куди прилетіли цього разу та чи є постраждалі? Дізнаєтесь вже за мить. Мене звати Софія Кожевник і ви на каналі «Сей час». Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Отже, почнімо з Краснодарського краю, де сьогодні пролунала серія потужних хлопків. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. За попередньою інформацією, гучно було у курортному Сочі, де місцеві помітили у небі невідомий безпілотник. Побачивши цей БПЛА, російські телеграм-канали почали заявляти, що Сочі нібито атакував турецький безпілотник «Байрактар ТВ-2». Однак це, скоріше за все, черговий вкид кремлівських пропагандистів. Річ у тім, що турецький БПЛА – ударний дрон, а не камікадзе. Для ураження цілі «Байрактар» випускає високоточні плануючі бомби. До того ж, Україні невигідно так розкидатися цим видом безпілотника. Адже його вартість становить приблизно від 1 до 2,5 мільйонів доларів. Один з роликів також зафіксував момент падіння дрона неподалік від міжнародного аеропорту Сочі. Місцева ж влада, як і зазвичай, відзвітувала про нібито успішне збиття БПЛА. Хоча на відео добре видно, що падає він цілим, а не по частинах. Через це, як заявив мер міста Олексій Копайгородський, була обмежена робота летовища, а всі рейси, які летіли на курорт, відправили на запасні аеродроми. Всі самоліти стоять на стоянках. Ще ні один не сіл і не взлетів. Даже не готовиться. Значит, что-то произошло, наверное. Взрыв, наверное, в воздухе был. Сбили, наверное, беспилотник. То, что взрыв был такой приличный. Однак вже згодом роботу аеропорту відновили. За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок атаки немає. Гучно також було і у тимчасово окупованому Криму. За словами місцевих мешканців, бавовна трапилась в районі Джанкоя. Згодом підтвердив інформацію про вибухи і так званий глава Криму Сергій Аксьонов. За його даними, в небі над містом була начебто збита ракета. Як результат, було пошкоджено складське приміщення. Жертв та постраждалих немає. У російському Смоленську місцеві мешканці також помітили у небі залізного птаха. Відповідні відео публікують місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, після прильоту безпілотника у місті було чутно декілька потужних вибухів в районі місцевого авіазаводу. Як заявив місцевий губернатор Василь Анохін, російським силам ППО та РЕБ нібито вдалося знищити 5 безпілотників. Однак, судячи з опублікованих кадрів, збивали його за допомогою стрілецької зброї. Вон. Також росіяни поскаржилися і на обстріл Шебекіна Білгородської області. Як повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков, під удар нібито потрапив район центрального ринку. За його словами, одна з жінок отримала осколкове поранення шиї, ще двоє чоловіків отримали поранення ніг. Також Гладков поскаржився на пошкодження фасадів 3 торгових павільйонів, гаражів та 3 авто. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.